На зв'язку бунтарка, і на цьому уроці ми з вами намалюємо ось цю дівчину в білизні, як я вам і обіцяла в Instagram. Плюс мені нагадали в коментарях під відео, що ми малися її намалювати, і зараз ми це з вами зробимо. Перше, що ми робимо, це відкриваємо референс, визначаємося із тим, що ж ми будемо зображувати, по суті, на нашій картинці. Я би хотіла зобразити саме дівчину, тому я беру, давайте візьму свій набір пензлів. Цей набір пензлів уже доступний на Patreon за лютий місяць для підписників. Називається він «Бунтарка Скетч». І тут є пензл Скетч 1. Беремо червоний колір і починаємо з того, що ми визначаємо форму. Саме перше, це ми робимо висоту, низ у нас уже умовно є. Я беру край, це холст розміром А4, для того, щоб було мені зручно. Якщо вам зручніше, ви можете його перевернути і малювати так, як зручно вам. Так от. Я визначила висоту, і зараз я визначаю траєкторію від голови до підборіддя. Я собі навіть можу зробити ось такий овал або навіть прямокутник. Це нормально, коли на ескізі у вас воно все виглядає дуже-дуже цікаво, дико і трохи страшно. Це є нормально. Далі категорія шиї. Намітила шию. Далі, зараз радіють всі учні курсу «Анатомія без болю», які вже знають, що йде далі. Далі я визначаю грудну клітину. Я визначаю ход, куди у нас, в принципі, кріпиться шия, так, куди заходить хребет. Можемо одразу намітити його рух. Тут фактично буде прямо. Далі в нас траєкторія йде трошки скошено. Далі ми можемо перекосити. О, я ще зараз, як вдягну рукавичку. Я дуже люблю записувати відео в реальному часі, для того, щоб не вирізати ніяких моментів, щоб можна було з вами поспілкуватися так, ніби ми тут з вами сидимо всі разом в одному якомусь приміщенні. Є. Я намітила, помічаю собі раз, два, три, чотири. Ось тут у мене приблизно буде починатися вже зона бікіні. Я її собі можу ось так от намітити. Не виключила Wi-Fi, тепер будуть приходити ще й вподобайки з TikTok-у. Це дуже мило. Дякую вам, що не забуваєте про мої соціальні мережі. Далі. Ось тут я би прикріпила їй суглобчики умовні. І тепер я слідкую, щоб у неї йшли плечі під одним кутом, тазові кістки будуть йти під другим кутом. Тут, в принципі, я можу намітити, що в неї є прес і пупочок. Далі. Я намічаю одну ногу і намічаю другу ногу. Тут більш пласке. Тут теж пласка форма і далі заходить. Треба, щоб там, де будуть шортики, а шортики у нас ось десь тут, по висоті, щоб вони були нормальними. Віддаляю роботу для того, щоб подивитися, чи не завеликі тазові кістки я зробила. Бачу, що завеликі, тому я виділяю і зменшую їх до ось такої ситуації. Тепер іду далі. Мені треба вловити максимальну форму перед тим, як почати детальну пробудову. Тому що якщо я зараз зачеплюся за щось одне, я можу промалювати, наприклад, руки, а ноги в мене вже вийдуть незрозумілими. Або я, наприклад, візьмуся за промальовку трусів, а тут у мене буде повний капець. Тому намічаю, де будуть умовно плечі. Проводжу руки. Тут ліктьові суглобчики будуть. І тут так само. Дивлюся, що ця рука буде нижче, ніж ця йти.
Також я враховую траєкторію, де будуть у нас іти вже кисті рук. Одна кисть руки і друга. Тут пальчиками я бачу, що очі. Тепер дивимося, я знову перейшла до голови. Розділяю умовно голову навпіл. Отут будуть очі. І палець виходить так, що ми зачепилися вже за палець. Та, то я ще маю вигнути руку, для того, щоб у мене палець там перекрив умовно око. От. І другий палець, тоді ми вже так само будемо бачити. Я вже розумію, як у неї будуть руки під волоссям. І друга частина так само прикривається пальчиком око. Я вже тут наводжу для себе, де в мене буде рука. І з цього боку так само. Є. Тепер грудна клітина. Вона в нас відносно така об'ємна. Так само об'ємна в нас і тут частина. Тому я розділяю умовно ось ця грудна клітина. Додаю ще до уваги те, що ось тут підуть м'язи. М'язи розбираються так само більш детально на анатомії. От тут піде м'яз, тут піде м'яз. Далі тут підуть уже груди, молочні залози підуть отак от. Далі, тут шкіра більш натягнута, тому я її стараюся робити максимально акуратно. Тут шкіра вже трошечки йдуть складки, тому що ми на оцю сторону у нас тут збирається. Якщо тут натягнути, значить тут буде трошки зібране. От. І намічаємо. Можна іще їй трошки подати в цю сторону бедра. І виводимо другу ногу. Тут я вже можу намітити собі шортики. І аж вони до цієї висоти будуть. Тут складки будуть, але ми їх промалюємо вже значно пізніше. І відповідно тут у нас теж будуть і складки, і затягнута тканина. От ми їх собі можемо так помітити. Тканина шовкова. Так само тепер тут ми можемо намітити ліф. І не забуваємо, куди він іде, що тут от лямочки ці закінчуються і заходять на спину. Далі, у нас тут є умовні складки. Тут у неї якась тканина, яка там в 300 погибелів складена. От, але ми стараємося хоча б умовно, але передати. Знаєте, це щось типу на халатик схоже чи щось таке. От, ми умовно передаємо. Хочеться ще її зробити трошки меншою і довести ногу оцю і оцю трошки довшою зробити. Є. Тепер волосся. Волосся тут його більше, тут менше. Тому ми умовно показуємо, що тут менше волосся. Воно тут трошки спадає.
Далі у нас лінія росту волосся, якщо ми ось поділили обличчя навпіл. Лінія росту волосся, тут воно буде падати на руки. Ось тут овал обличчя, воно в неї більш квадратне. От, і шию ще заодно покажемо. Є. І отут уже починається робота над тим, щоб показати правильно, як падає волосся, волосяна маса. От. І для чорнового першого такого ескізу це взагалі дуже круто. Плюс показуємо, не забуваємо пальці, як вони зображаються. Тут ще буде великий палець, і тут ще буде волосся. Тобто в неї взагалі така купна волосся, здорова, достатньо. Так, і тут вже будуть йти складочки від халатику. Ось так, тут зайве, тут я приберу. От, що ми тепер робимо? Ми тепер дублюємо цей шар, переносимо. Це робиться для того, щоб, так як я вчу всіх своїх студентів на курсах, це робиться для того, щоб можна було показати поетапність вашої роботи. От. Я тепер можу збільшити картинку для того, щоб промалювати більш детально вже якісь визначені контури. Для тих, хто хоче в мене навчатися, в описі цього відео є посилання на мій інстаграм, на сайт школи, в інстаграмі також і в тіктоку є всі мої посилання на школу, там, де є деякі доступні курси для навчання, ви можете сміливо пройти, подивитися цінову політику, яка відкрита, і обрати для себе курс, який вам більш до вподоби, який вам хочеться. Також ви можете задонатити на розвиток каналу за посиланням на Монобанку, знову ж таки, в описі до цього відео. Також ви можете підтримати мою творчість, ставши моїм патроном. Посилання на Patreon також тут в описі, в інстаграм і в сайті. В сайті моєї школи. Отак. Я тепер наводжу контури. Нагадую, що цей набір уже є. Отий, яким я працюю зараз, бунтарка скетч. Він уже є доступний для патронів на рівні вхідний квиток до штабу митців. От, так що можете сміливо заходити, долучатися і отримувати в подарунок ці пензлі. Березневий набір будуть акварельки. Я наводжу руку і починаю я робити це з рук, тому що руки – це доволі таки болюча тема для багатьох, і треба зробити так, щоб вони були максимально пропрацьованими, тому що помилка багатьох ілюстраторів в тому, що вони їх або ховають, або ігнорують. От, можливо, хтось би малював із цього референсу так, щоб не видно було, ну, щоб не пропрацьовувати ці пальці, і тоді це би закінчилося доволі таки погано, тому що ілюстратора за поломаними руками визначають або за прихованими. Тобто це показує, що у вас недостатні скіл, а цього бути не повинно. Так. Як правильно згибається рука, супінація, пронація, я думаю, що якщо ви захочете, ви залишите ваш коментар під цим відео, бажано, хто його продивиться і намалює таку саму дівчинку, щоб ви мене відмічали в сторіс, в постах, по чиєму уроку ви це зробили. Якщо вам було корисно, то буду вдячна за відгук. Або якщо навпаки щось не сподобалося, також можете писати. Я за конструктивну критику, пишете, що не сподобалося, чому. І я працюю над покращенням своїх навичок викладання матеріалу. По суті, це такий майстер-клас, де я не так детально, як на уроках, але все ж таки пояснюю. От, я дивлюся, що в мене тут рука занадто велика, тому я беру виділяю, трансформація і потрошку коригую. Тому що треба, щоб все було більш-менш пропорційно. Я хочу взяти знову Pencil Sketch 1. От, а можна взагалі спробувати Line Art текстура. Дуже я обожнюю ці свої пензлики, тому що робила їх під себе.
Так, є. Він трошки з затримкою такий, для того, щоб були більш чіткі лінії. Мені таке зараз не підходить на цьому рівні, тому я вертаюся до скетчевого пензлика. Пропрацьовую, де буде підборіддя. Одразу на рівні пропрацьовую вже і носик, і тінь під носиком. Можу промалювати оцей кружечок, від якого у нас підуть уже носові ходи. Носові ходи я пропрацювала. Я знаю, що тут мають бути очі. Але я також хочу зараз перевірити себе. Роблю перенісся. Роблю губи. Витираю зайве. Дай Боже здоров'я, комусь знову сподобалося моє відео. Дуже приємно. Я намітила пальчики. Зараз я хочу трошки розвернути цю дівчину таким чином, що я показую, тут ще є вушко. От. Тут є ще вушко, на рівні носика я його приблизно роблю. От. Промальовую волосся. Можна взяти темніший колір. Промальовую волосся. Я би взагалі зараз цю руку витерла, тому що вона мене збиває з пантелику. От, і перейду до шиї. Ось тут у нас умовно друге вухо, і від шиї у нас підуть ось ці такі дуже сильні м'язи, які відповідають за те, щоб ми шиєю крутили. От, і так само отут вже підуть ключиці. Я їх також собі промалюю наскрізь, через волосся, через все. Є. Отут уже буде площина грудної клітини. Далі підуть уже самі груди. І я їх одразу покажу вже в ліфі, тому що це все-таки YouTube. Проштриховую ліф. Мені хочеться розвернути губки в цю сторону і все обличчя трохи, ніби, знаєте, повернути. Тому що я роблю? Я роблю взагалі оту тінь. Трошечки розвертаю губки. Тепер оцю тінь я підітру і зроблю трошки ширшою щелепу. За рахунок цього вона розвернеться. Так, і тут так само тінь. Можна так само понамічати собі ще й в інших зонах тіньові місця. Можна цього не робити. Я роблю, тому що, по-перше, я взагалі дуже сильно тащуся від штрихування. От. І само по собі цей процес, він мене трошки заспокоює. Я знайшла головну частину цього халатика. Відносно. От. І зараз я хочу показати, де ж буде все таке
початок шортиків. Ось тут буде початок шортиків. Тут така є резиночка. От, і тут, отут дуже гарно проглядається контур грудної клітини. От, і тут, відповідно, якщо ми ось так от розділимо, ми побачимо цей поділ на кубики пресу. От кубики пресу ми теж на анатомії дуже гарно на м'язових тканинах розбирали. Ось тут буде пуп. От, і тут далі підуть два м'язи. І тут такий дуже гарний м'яз на нозі. От. Взагалі раджу всім, хто хоче гарно помалювати, зрозуміти хоча б м'язову систему трошки краще, то або самостійно, або через будь-які курси вивчайте саме анатомічні особливості людини. Анатомічну будову, як м'язи працюють, як їх зображувати, тому що це все допоможе у майбутніх зображеннях людей. І в стилізації персонажів також, до речі. Так, оцю ногу я б все-таки витерла. Тому що вона піде ось тут. Тут така гарна тінь, я її можу теж показати. Плечі. Ми їх теж можемо для себе промалювати. Воно зайвим ніколи не буде. Те, що вони вам можуть не знадобитися, і ви їх не будете показувати, це не значить, що ви не маєте знати, як воно працює. Ось тут під пахвою м'яз, і тут так само. Ми позначили шортики. Я би ще хотіла трошки об'ємніше додати. Хочеться мені що тут ось цієї, знаєте, округлої такої форми. От, тому додаю. Віддаляю, дивлюся на лікті. Ось тут кістка та, що випирає. От, а тут вже друга кістка пішла. Знаючи, як дуже багато по ліктям можна людей спалити, так, коли вони не знають, як яка кістка йде і чому лікті там мають зображуватися так, а не інакше. От, але по суті, людей можна навчитися малювати лише завдяки от аналітичним здібностям і знанням. Ну, аналітичні здібності можна прокачати спокійно. От, і знанню анатомії. Все, тобто, хоча б як кістки стоять, те, що я, наприклад, навчаю, як розташовані кістки, як вони працюють, яку сторону вивертаються, суглоби і м'язові тканини. І знаючи це, вам уже буде набагато простіше. Так, мені треба гумка. Можна навіть pencil sketch paper взяти. І далі вже трошки такими насиченішими кольорами допрацьовувати. Тут іде так, і пальчик загинається. Ось так. Тому тут я витру. Тут так само. І тут я пальчик хочу зробити прямо. Тепер. Тут так. Тут пальчик, дивіться, ось тут одна площина, отут уже йде друга площина. Ось тут у нас пустота, ну, умовна пустота, нехай буде. Це зона зап'ястя. Тепер дивіться, раз, два, три, чотири. Звідси пішов пальчик,
Ось тут він там ще буде трошки на заломі. Далі він пішов вгору. Тут раз, два, три. Умовно. Два, три. Контролюйте, щоб довжина була приблизно однакова. Тут пальчик загнутий, тому він буде коротший, або максимум це ще можна там на рівні ось цього пальчика безіменного є. Так, і слідкуйте, щоб вони не виверталися. Як це зробити? Просто слідкувати за суглобами, де які знаходяться. Так, і тут от великий пальчик буде виступати. Поки це, можливо, виглядає якось не так, як ваші уяві, але знову ж таки, я би дуже хотіла звернутися до тих людей, які закидають свої ескізи на півроботи. У нас в коледжі, коли я навчалася, реально в усіх була така проблема, що деякі навіть психували, коли до них підходили, і типу, ой, фу, що ти таке малюєш? І, ну, відганяли прямо від холстів, ми тих, хто такі от містери критики, знаєте. Тому що, ну, типу, не дивись на неготову роботу. Типу, ми наперед вже маємо бачити, як воно буде. Але люди, вони ж не бачать наперед, вони бачать поточний результат. Тому я, наприклад, дуже довго не була фанаткою того, щоб показувати замовникам, як я малюю, ну, типу, всередину роботи, бо вони такі: о, господи, що це за жах? От, я ж то знаю, який буде кінцевий результат. Тому треба оцей момент, ефект кінцевого результату дочекатися. І зберегти оці проміжні варіанти, плюс кінцеві результати, щоб замовникам можна було показувати, що ви робите, от як воно буде виглядати на проміжному варіанті, от, а як воно вже буде виглядати, коли як то кажуть, все буде good і дороблене. От. Тому це такий важливий момент. Завжди пам'ятайте про кінцевий результат. Не дивіться, що там зараз, воно може бути якесь страшне. Не знаю, для мене, наприклад, ну, оце ще страшне. Оце те, що я вже роблю, я вже знаю, з яким матеріалом я там буду умовно працювати. Можу зараз взяти ще темніший, от, і прокласти для себе точні контури, там, відносно так, щоб не допрацьовувати, ще не робити третій ескіз, от, і робити в своїй там скетчевій манері уже безпосередньо крутецький арт. От, і для цього мені не обов'язково чекати саме якогось фінального результату. Так, забалакалися. Намічаю волосся, беру знову якийсь червонястий такий крутецький колір, трошки вище. От, і це те, про що я казала. Тепер я можу перекрити руки. Бо для мене вже все пробудовано так, як годиться. От, і я можу собі дозволити вже по рукам піти гуляти цим пензликом, по рукам волосся йти розкладати і все таке. От, тому... І вже тут я бачу, що мені от не подобається ця форма. Я її знову заломлюю, спробую робити обрубовку. От з обрубовкою мені більше подобається. Як тільки я там позарубувала. Обрубовка – це коли ти отакими лініями працюєш, рубаними. А є оце плавними лініями. Так от я люблю спочатку, якщо я не розумію форму, працювати обрубаними. Робити обрубовку собі таку, а потім уже допрацьовувати плавними. Є. Тепер я би ще додала їй цього ліктя. Можливо, навіть більше, ніж очікується. Ось так от.
і доробити ноги, халатик. Я дивлюся на форму, де в нас тут халатик. Тут штрихування додам, тому що тут темніше. І тут темніше. Тут уже буде волосся. От, і тут додаю ще штрихуваннячка, можна символічного. От. І далі можна буде вже з цим працювати безпосередньо в кольорі. Малюйте ваші ескізи. А я буду малювати колір. Що ви думали, що відео закінчилося? Фіхта. Нічого, у вас не справдилися ваші прогнози, тому зараз ми продовжимо малювати саме так, мої маркери, бунтарка, маркери. Давайте спробую цей. Не те. Давайте ось цей спробуємо. Позаливаємо тіло маркерними. Я дуже давно не працювала, от тому підбираємо тілесний колір і робимо красу. Я собі тут все одно намічаю, де у мене мається бути колір. І тут так само ручку я проводжу, щоб ще раз оцінити взагалі, чи правильно я, чи неправильно зобразила, в принципі, тіло. Тому що коли ти вже тонуєш, то ти бачиш основні помилки, яких не видно було при побудові. Є. Так, тепер я би хотіла рожевеньким додати тон на скетч із дівчиною. Давайте зроблю це на новому шарі. Це виглядає поки що приблизно так. Можемо трошки сіренького додати в ті місця, де затінене. Тобто те, що позаду дівчини. І більш таких насичених кольорів я би поклала туди, де руки, туди, де потрапляє, в принципі, на тіло. От, маркери теж будуть квітень. Березень-квітень, в травні. Маркери – це травневі пензлі будуть. Якщо я не забуду, можливо, раніше виставлю, можливо, пізніше. Але що на Патреонці, де моїх патрончиків улюблених, я створюю пензлики і дарую їм ці набори. Отак от. Прокладаю зараз тіні. Можу ще зайнятися волоссям. Темно-коричневий колір візьму. От, щось не дуже схоже на темно-коричневий. Давайте такий. Бачите, маркери, вони
такі дуже цікаві по текстурі, дуже цікаві по текстурі накладання. От тут ефект паперу на маркері одразу є, тому можна спокійно. Ним користуватися. Тут я ще забула, беру тілесний колір і додаю вушко. Якщо декілька разів отако гарно потонувати, то ви бачите, що так само тон змінюється. Тепер можу взяти такий рожевий або навіть темніший. От, і ще менший розмір, затонувати губи. Взяти якийсь цікавий колір, додати бежевого, на новому шарі я це роблю. Можна додати навіть білого, а потім наверх уже перекривати. Тут можна взяти вже бежевий такий спокійно і перекривати. Можемо це все склеювати докупи, здублювати шар і склеїти його. Це нам допоможе. Далі, що я беру? Я беру свої улюблені пензлики та бунтарка набір. І що я роблю? Правильно, треба робити тінювання, тонування і все як годиться. Тому я можу навіть почати з темних ділянок. Темна ділянка – це буде волосся, сама темна, яка тільки є. От, і саму світлу мені треба руку. Руку тут. І тепер дивіться, в чому прикол. Ми зображаємо, ось тут у нас є об'єм. І ось тут є об'єм. Далі буде трошки тінь між ними. І це буде тінь як перехід. І отут ми бачимо, що тінь уже з'являється, і тут тінь з'являється. Тобто ми бачимо ці заокруглі форми скрізь. Ось тут тінь. Тінь від волосся. Тобто ми можемо навіть тут волосся зробити так. І додаємо ще знизу, от об'єм на ручку. Тобто ми руку цю ще опустили. І треба ось тут додати тіні. Тут так само можна прикласти тінь. І у нас обличчя все темніше. Тому ми сміливо можемо брати такий от затемнений колір. І шурувати, робити по обличчю, по шиї, по лобику так само можемо тонувати оцим от темним. Так, тепер я дивлюся, пальці світліші. Раз, пальчик, далі. Пішов 2, ми ще йому траєкторію міняємо. Пішов 3 пальчик і 4. Це вже починають писати студенти з інтенсиву фріланс-ілюстратор на момент запису. А у нас ще от в цей день заняття. Та ну йо пересете.
Таке теж буває. От вам плюси і мінуси записи в лайв-форматі. Але я зроблю ось так от, і плювати я хотіла зараз на те, що мені перебивають запис. От. І я до цього вже відношуся достатньо просто, тому що я на хороших заспокійливих. І що ми зараз? Ми зараз продовжуємо працювати над цією шикарною дівчиною. Отут ми витираємо, тому що тут у нас повітря. А отут уже йдуть складочки. Я би хотіла іще висвітлити зону ліфа. І показати все-таки, куди йде цей ліфчик. Один і другий. І тут один. І другий. І не забуваємо брати так само різні відтінки, тому що тканина блищить. От, і відповідно буде робитися якийсь додатковий об'єм. Тут я затінюю. Тут роблю навпаки трошки бліків. Тут знову, я тут взагалі хочу кинути таку гарну тінь. А для чого це робиться? Для того, щоб підкреслити вигін форми. Тобто ось ця форма пішла, ось. Так само я беру зараз світлий бежевий, кидаю тут на підборіддя, ось тут кидаю на щічки, ось тут. І завдяки цьому мені треба ще підняти губи і додати трошки тіні. Давайте пласким трошки попрацюємо. Є плаский маркер. Трошки на нижню губу додаємо світла. На перенісся. Брови робимо темнішими. Додаємо тіні. Під пальці, на вушко. Вушко ще темніше взагалі робимо, тому що воно геть в тіні. Виділяємо скули. Виділяємо ще шию, груди, світла ділянка, перекладаємо. Ось тут буде світла ділянка і легесенько ми так само робимо. Так само пензлі не з наборів. Я закидую ті, які я використовую у своїх відео, я їх теж закидаю на Patreon. Так, тут темніше.
коли ми віддаляємо, у нас вже починає ліпитися форма, ось так як тут. Я зараз ось тут докладу трохи, от, і вже ми бачимо, де в нас буде темніше. Так, тут я прокладаю такий бежевий, впевнений, тілесний. От, і потім краще я його трошки дотоную, скажімо так. Так, тут по ногах. Дивіться, не беріть ніколи ось цим інструментом колір з фотографій, тому що кольори на фотографіях в основному дуже затемнені і брудні. Скоріше брудні. От, тому не забувайте про те, що немає нічого краще, ніж на око підбирати самостійно кольори. Це треба тренуватися. Так, це може бути для початку нелегко, але чим швидше ви усвідомите, що ніяка, скажімо так, кольоропроба вам не замінить реального підбору на око, то будете ви дуже довго мучитися. От, щоб цього не було, то якраз треба тренуватися самостійно. Так, проклали прес, проклали дещо. Отут треба гарно світло прикласти. Ось тут. Далі знизу ще можна. Далі беремо, прокладаємо трошки світлої палітри сюди наверх. Не будемо брати чорний, темний каштан візьмемо. І прокладемо сюди трошки темніше. Сюди зменшуємо пензлик. От, і допрацьовуємо. Тут волосся вже прямо між пальці полізло. От, ми це також не соромимося робити. Тонуємо. Далі ми можемо там знову взяти маркер, щоб допрацювати, або там другий маркер, який більш чіткий, або будь-який пензлик для лайну, для того, щоб можна було трошки його подеталити. От, і тему зі скетчем саме волосся, щоб вже можна було закрити. Ось так. Є. Знову беремо маркер. От, і проводимо ось тут під нашим ліфом. Проводимо такі, знаєте, ніби близьке, відблиски по тканині. Так само можемо легесенько на ножки тако взяти і на ноги трохи понакидати, щоб видно було, в яку сторону взагалі що там відбувається. Ось так, шортики. Не забуваємо про те, що у нас тут геть так темненько і гарно видно контур. Геть легесенько торкаюся.
Далі можу взяти такий рожевенький, віддаляю, але він тут, знаєте, такий ніби пудровий. От тому я максимально стараюся передати цю текстуру. Більше до помаранчевого. Додаю таку помаранчевеньку трошки текстурку. Тут бачу, що зайве є. Значить, що? Я тушу, по-перше, нижній цей шар. От, і додаю трошки такої прозорості. Затискаю витирачку. І у мене тепер так само витирачка, як і маркер працює. Тепер я можу взяти маркер для скетчу і підкультурити лікті і руки, тому що з такими руками навіть скетч не здається. Тобто треба максимально його пропрацювати. Тепер беру темний колір і підкреслюю цим темним кольором, можна навіть олівчика взяти. От, і 6B. Допрацювати. Або можемо взяти, знову ж таки, мої, ці бунтарка скетч. От, і є прекрасний пензлик, просто Line Art. Що він робить? Він робить будь-яку роботу ще максимально прекрасною, тому що він, по-перше, на стрімлені, по-друге, він прекрасно себе поводить при деталізації, от, і третє, ну, просто по кайфу малювати. Тому, наприклад, у мене особисто причин працювати саме з цим пензликом безліч. От, я думаю, що ви його також полюбите, тому що завдяки ньому якраз і створюються такі чудові роботи. От, і ми з вами, в принципі, зробили те, що хотіли, те, що я планувала. Ми зробили такий невеличкий урок-майстер-клас по скетч-швидкій замальовці дівчинці і її кольоруванню, в принципі. От, хто хоче, там, хто любить колупатися. От, бо я, наприклад, знаю, що є люди, які там вилизують свої роботи прямо до такого, що капець, просто дивишся і ну наче реальні. Тобто, якщо вам подобається вилизувати роботи, це не є погано, це навпаки, ну, дуже хороша риса. От, і можете так само пробувати. Я сторонниця того, що я швидко скетчу, роблю його живим. От, потім просто додаю вже там по фіналочці якісь там детальки, от, які додають, скажімо так, шарму ілюстрації. От, але в кожного свої прийоми, я їх всі поважаю, і мені буде дуже цікаво поспостерігати на те, що ж вийшло саме у вас. Тому малюйте ваші роботи, відмічайте мене, публікуйте бунтарка ком'юніті в Instagram. От, хто малює таймлапси, можете і в TikTok так само їх залишати. І будемо створювати з вами разом щось прекрасне. Також не забувайте долучатися до творчого ком'юніті. От, посилання на телеграм-канал спільний я теж залишу в описі до цього відео. Тому не соромтеся, малюйте, скидайте, публікуйте, діліться, критикуйте, тільки конструктивно, якщо ви бачите, що щось не так. От. І я бажаю гарного настрою вам, тому що ми вже, в принципі, фактично і завершили. Єдине, що я ще би хотіла, знаєте, що зробити? Трошки додати
світла на ось ці діляночки. І тепер тілесного, щоб не було такого, знаєте, ефекту. Ну, ефект незавершеності є, але щоб не було якось такої типу недопрацьовки чи ще щось, ось тут так само має бути світлий. До речі, ви помітили, що ні разу ми не використали розмиття. От. Хто не помітив, то я вам кажу, що ми не використовували розмиття жодного разу. Якщо ви такі самі, хто зі мною, якщо щось було не так, ви його допрацьовували, замальовували, то ви великі молодці. Ціла година пішла на те, щоб ми тако з вами дружньо поспілкувалися, намалювали чудовий малюнок. Я дуже вдячна всім, хто додивився аж до цього моменту. Тому для самих стійких скажу, що для тих, хто підписується на мене на Patreon і стає моїм патроном, от, де я дарую 15% знижки на будь-який повний курс. Це, я вам скажу, доволі таки немаленька знижка, враховуючи ціни, які зараз на навчання. Так що користуйтеся. Все, я перекриваю, ще взяла акварельки. Ці акварельки будуть у березні. У березні, так, да, у березні. А олійні фарби в квітні. Так, а в травні маркери. Все. У мене склалася картина в голові. От, тому. Ще хочу. Коротше, це мене треба брати з руки за ноги. Тому що дуже важко втриматися від моменту, коли ти робиш скетч. Так? І уже переходиш в стадію пропрацьовки прям ескізу-ескізу і потім уже повноцінного арту. Тому тримайте мене семеро. Забирайте звідси, от. Тому що це може продовжуватися дуже і дуже, і дуже довго. Я вас всіх цілую, люблю, обіймаю, бережіть себе і пам'ятайте, що все буде Україна. Отак, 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 отак. Все, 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 пішла, пішла, пішла. Малюйте, кайфуйте. Заробляйте. Па-па!